Четверта міська лікарня. Вона знаходиться в Заводському районі. Щороку тут лікуються десятки тисяч місцевих. Через це обладнання не витримує навантаження, скаржаться лікарі. Прийомне відділення ежедневно обслуговує поступлення 20-25 чоловік. Звісно, ми дуже потребуємо ремонту перший етаж і прийомне відділення. Нещодавно прийомне відділення отримало нове обладнання, зокрема 6 лікарняних ліжок. Вони зручні і мобільні, розповідають лікарі. Вона легка, вона з сучасних матеріалів, вона такої конструкції, яка дозволяє легко вместе з больним транспортувати його к ліфту і далі ліфтом вже на етаж і в відділення, куди больной госпіталізується. Лікарня нещодавно отримала ще один сучасний апарат. Ось такий рентгенівський прилад. У цього цифрового флюорографу є одразу декілька переваг. По-перше, доза випромінювання у ньому набагато менша за звичайні апарати. А по-друге, результати можна побачити прямо у цифровому вигляді на комп'ютерному екрані. Цей прилад купили в Києві. Він коштує майже 1 мільйон гривень. Ще зробили ремонт в кабінеті. Оновлення ця лікарня чекала давно, кажуть в департаменті охорони здоров'я, зважаючи на ситуацію з туберкульозом в цьому районі. Самая высокая заболеваемость по туберкулезу. В 2016 году для лечебных учреждений города было закуплено 3 цифровых флюорографа на общую сумму 3,9 миллиона гривен. Окрім цього, лікарня отримала сучасний кардіограф. Він також повністю цифровий, тому не потребує друку довгих паперових кардіограм. Апарат способен подключаться к персональному компьютеру и таким образом обеспечивать ЭКГ-лабораторию. Вот наличие такой техники, естественно, позволяет улучшить лечебно-диагностический процесс в стационаре. Ще одне важливе питання для лікарні – надання допомоги тяжкохворим на дому. Тепер будуть їздити до пацієнтів на новій автівці. Гроші на її придбання виділили з міського бюджету. Я считаю, что любое учреждение медицинское без автомобилей как бы, невозможно, правда? Это и доставка больных, это и корреспонденция, это и консультации. Четверта лікарня може бути взірцем для інших медичних закладів, впевнений Володимир Буряк. За 16-й год ми підійшли как бы, не зі сторони влади, що от влада городська або депутатський корпус вважає, що це потрібно лікарня. Ми пішли від лікарні, що в першу чергу потрібно лікарня. Якщо брати за минулий рік, 16-й год, це порядка 15,5 мільйонів гривень, які були вложені в обладнання всіх медичних учреждень міста Запоріжжя. На цьому оновлення в четвертій лікарні не закінчуються. Медики кажуть, цього року почнуть ремонт жіночої консультації. Вона з'явиться в одному з корпусів медичного закладу. Костянтин Андрієв, Сергій Регада, телеканал Z.